Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Кузнєцова FM. У нас сьогодні розпакування. Я побачила, що найбільший ажіотаж в коментарях. Чому саме під розпакуванням? Я не знаю. Охоплення велике, але що, але... Коротше, кажуть, сьогодні ваша улюблена і одночасно найнеулюбленіша рубрика. Ось таке в мене розпакування. Зараз буду показувати. Головне, що буде з цінами. Закупівля була сільпо, і так, нам робили доставку, я та сама лінива Кузнєцова Вікторія. Чек вийшов на 1713 гривень, але першочергово чек був на 1900, близько, там, скільки, 1900, так. І далі це все знижки на доставку. Доставка була 1 гривня, ну, безкоштовна. Та 10% знижка, якщо ви робите онлайн-замовлення в Сільпо до кінця місяця. Оплата йде MasterCard. От, бачите, сумарна знижка 238 гривень вийшла. Ось так. Приємно. Але є нюанси. Зараз їх покажу. Так, в чекові... ціни вказані вже зі знижкою, тому майте на увазі. У нас вже, чесно кажучи, вечір, тому я не буду перераховувати. Ну, знаєте, що тут, ну, грубо кажучи, на 10% нижче, ніж в магазині, якщо ви будете купувати. А якщо будете робити онлайн-замовлення і MasterCard, то, ще в коментарях обов'язково їм вкажіть, тому що вони не завжди враховую знижку 10%. У нас так було минулого разу. Я робила онлайн-замовлення, і нам не порахували 10%. Я написала в підтримку, і нам їх зарахували просто бонусними. І потім під час якихось покупок я зможу використати. А тут одразу, тобто, бачите, одразу по чеку вже є. Але я замовляла вареники з три ведмеді з капустою. Ось вони. Я замовила одну пачку, мені прийшла одна пачка, а в чекові дві пачки. Бачите? Ну, коротше, буду писати, тому що це, ну, 50 гривень, але мені неприємно, навіщо, мені порахували. От. З урахування вже знижки, одна пачка коштує 49 гривень. І також вареники от з картоплею та грибами, вони, обидві пачки, це заморожені вареники, з картоплею та грибами. Зараз вам скажу. З картоплею та грибами 800 грамів упаковка вийшла 75,44. Все буде з урахуванням акції. Зараз заховаються до морозильної камери та буду показувати все інше наше розпакування. Бачите, ананас. Не пропустіть, не перемикайте. Така дуже бажаю щось отримати також. Ну, тут сало пахне. І так, продовжимо. Це... концентрований засіб для миття посуду 750 мл. Зі знижкою вийшло 75,45. Ананас. Він був зі знижкою в магазині, здається, 84 гривень. Для нас він був 76 гривень. От, не знаю, спробуємо, який він. Ну, навіть якщо він не дуже прям смачний, за 76 гривень для ананаса це досить непогано. Щось придумаємо з ним. Так. Це філе стегна, вийшла упаковка 991 грам, 144 гривні за кілограм. Ну, знову ж таки, зі знижкою, пам'ятаємо це. Цукати, да, такі невеличкі, це цукати, здається, вказували взагалі, що це ананас, але не знаю, ананас, не ананас. Просто іноді дуже хочеться чогось такого, бачите, ми... мучне, їм сало почали їсти, ну, таке зимове меню. Тому і цукати я взяла. Цукати 250 грамів, 52,19. Далі сало. Ціна на тут вказана без знижки. І вам так і покажу. Ось бачите, таке сало традиційне українське якесь. 449 кг, вийшло на 57 гривень. І таке угорське, ось таке ми їли, смачне, воно дешевше, 344, вийшло на 37 гривень. Так воно одразу порізане, мені так подобається, мені так зручно. Далі хліб.
Ось такий тостовий, світлий. 25,45. М'ясо, знову ж таки, нам вийшло на 10% дешевше. Показую, скільки в магазині коштує. Це гомілка, вона була по акції, 68 гривень. Вийшло на 42 гривні. І це філе куряче, 134 гривні коштує, 292,39. Ну і мінус 10%, знову ж таки. Так, це яйця, вийшли вони, здається, 66 гривень вони коштують в магазині. Якщо не помиляюся. Так, нам вийшли на 59,84 яйця. Лимони коштують 54,99, 55 гривень за кілограм, вийшли на 31 гривню. Мікс зелені в магазині коштує 19 гривень, якщо не помиляюся. Лаваш такий. Ми любимо з м'ясом або з чимось використовувати, коли хліб закінчиться, лаваш довше лежить. Особливо, якщо він запакований. От. Класичний коштує 20,40 нам вийшов. Вірменський 20,40. Так, і той 20,40, і той 20,40. Так, сметана 21%, гармонія 3 упаковки. Вона досі по акції, я її постійно беру. Нам вийшла одна упаковка 20,25. В магазині, здається, 22 гривні вона коштує по акції. Ну, йогурти, ви зрозуміли. Взяла по одній всі три варіанти. Все так само, вони по акції. 25,20 коштують. Нам вийшло 22,70 за один. Авокадо Хас було в магазині. 25 гривень вона коштує. І гриби. Ось я взяла дві упаковки. Глива, звичайно. Я з ними люблю суп. Мені суп з гливою більше подобається, ніж шампіньйонами, не знаю, але ось так. Гриби, одна упаковка 400 грамів, вийшла на 60 гривень. Ось я взяла дві упаковки. І ковбаса, ось такий сир Велат. Ми вже таку їли. І нам вона сподобалась. Ми, не знаю, менше, ніж за два дні з'їли. Це капець якийсь. Тому взяли знову. Зараз підемо бутерброди робити. Ну, таке, реально, зимова їжа якась. Хоча в нас в холодильнику борщ стоїть. Не знаю, подивимось, що ми будемо їсти. Ковбаса за 100 грамів 65 гривень. Тут пів кілограма виходить. Це все. Загальний чек, як я сказала, саме в мене вийшов на 1713 гривень. А так 1900. Він був. Ось так. Пишіть, як вам. А я пішла писати в підтримку Сільпо, щоб вони повертали гроші за вареники, які вони нам порахували, які я не замовляла. Я замовляла одну упаковку. Вони порахували дві упаковки, прислали нам одну упаковку. Ну, коротше кажучи. Ось так. Є свої плюси і мінуси доставці. Але насправді це класно, тому що я вдень замовляла, потім була тривога, потім знову була тривога. І доставили вони ввечері, в принципі, як і було заплановано доставка. А так би я поїхала до магазину, поверталась би знову додому, потім знову поїхала до магазину, тому що під час повітряної тривоги в Вінниці магазини не працюють. Ну, принаймні, великі магазини, там Сільпо і Метро і так далі. Ось так, такі справи. Всім дякую за увагу. Зустрінемось в коментарях. І щодо другої пачки вареників, за яку я заплатила, але не отримала і не замовляла взагалі, то я зв'язалась з підтримкою. Вони вибачились переді мною і запропонували мені, увага, запропонували мені просто бонусом повернути. Або отримати знижку на замовлення, яка буде дійсна протягом 7 днів всього. Ну таке собі. Коротше кажучи, а бонуси, щоб ви розуміли, ну, в даному випадку, коли вони нарахують ці бонуси, я зможу їх використати через 3 місяці. Ну, коротше, я вже, мене підгоріло щодо цієї історії, я кажу ні. Я взагалі не винна в цьому. І, ну,
окей, якщо б там, не знаю, якісь нюанси доставки були або ще щось, але вони просто, ну, не знаю, як сказати, вкрали гроші і хочуть бонусами повернути. Розумієте, там через 3 місяці, я не знаю, ракета на голову впаде і, ну, типу, що за, не знаю, якийсь бред, мені здається, через 3 місяці використати ці бонуси взагалі. Не знаю, мене, зрозуміло, палає. Я кажу ні. Чому ви не повертаєте просто гроші на картку? Ми розраховуємось карткою. Просто зробіть там, ну, ви можете зробити повернення цієї частини коштів на картку. Це можливо? І увага, так, мені менеджер повідомляє, що так, це можливо. Тобто це можливо і це навіть не пропонують. Я розумію, що це робиться, це маркетинг, але не знаю, мене щось підгоріло, сказали, що зв'яжуться. Поки не зв'язувалися, поки вихідні, але, ну, цього я не переживаю, зв'яжуться, повернуть все інше, але сама ситуація мене трохи, не знаю, виморожує. І з одного боку, те, що це там велика корпорація, це плюс. Тобто я не переживаю, що мені повернуть кошти. Ну, звісно, вони повернуть. Тобто це їх репутація, це їх статус та інше. Ну, тобто в цьому плані нема такого, знаєте, коли один власник і один продавець, вони там щось намутили між собою, все. А коли це велика корпорація, там трохи інакше це все працює. Це з одного боку плюс. А з іншого боку мінус, тому що, розумієте, велика кількість замовлень, велика кількість і персоналу, і покупців, і це збільшує кількість помилок, які вони роблять. Перше кажучи, такі справи, звісно, ви можете запитати, чому я тоді замовляю, якщо там кожного разу, коли мені приходить доставка, то я там щось скажу. Тому що це ціна питання. І я розумію, що можуть бути такі нюанси. При любій доставці, будь-якій доставці можуть бути такі нюанси, звідки б ви не замовляли. І як би ви не замовляли, і ну, така ціна питання. Із магазинів, які доставляють, насправді я вам скажу, що у Сільпо і в контексті асортименту, і в контексті їх умов, як вони працюють, їх програми лояльності, то вони, ну, одні з найкращих, це правда. Ну, з тих, що саме у кого є доставка додому. І, ну, якось так. Так і живемо. Поки мене це влаштовує, але я розказую про всі нюанси. Я розказую про плюси доставки, плюси моїх замовлень. І я розказую так само і про мінуси. От і все. Можу сказати, що так, далі ми будемо замовляти. Будуть нові історії якісь. Насправді, я сподіваюся, що їх не буде, і все буде гаразд, тому що ну, в принципі, це не прям кожного разу, що там якісь проблеми є, дійсно. І в Харкові, коли ми замовляли, дуже багато разів була нормальна ситуація, коли доставляли все нормально. Ось якось так. Так що все на цьому точно закінчую вже розпакування і історію моїх переговорів з магазином. Так, щось так, про акцію не забувайте, якщо ви розраховуєтесь MasterCard і це доставка, то у вас буде 10% знижка. Але обов'язково пишіть їм в коментарях, коли замовляєте, що ви розрахувались MasterCard. Тому що вони можуть не побачити і будуть так само вам пропонувати бонуси, там ще щось, знижки якісь. Нехай одразу роблять знижку. А, максимум знижки може бути 200 гривень. Тобто ви можете замовити, ну, максимум десь до 2000 гривень, і все. Якщо ви замовляєте більше, ваша знижка все одно буде 200 гривень. Якщо замовляєте більше, ніж на 1000 гривень, то доставка 1 гривня. Дуже зручно, як на мене, асортимент реально великий. В Харкові був великий і в Вінниці великий. Якщо замовляєте в інших містах, напишіть, який у вас асортимент, чи взагалі вам подобається, можливо, ви замовляєте з інших магазинів. Я все боюсь пробувати. Грош мені не сподобався, там дорого, а тебе у мене якісь проблеми, я не змогла ніяк оформити нормально, і там нема взагалі вибору ніякого товарів. А метро мені показало, що вони не доставляють. Ну, коли я дивилася. Все, більше я нікого не знаю.